Оля Полякова позбулась кокошника та взялась вчити українській мові інших артистів. Міністерство культури оскандалилось з новим тризубом. Антитіла виступили разом з найпопулярнішим виконавцем на стрімінгах у світі. Британський королівський військовий оркестр виконав популярну українську пісню. Переможця Євробачення 2021 гурт Måneskin розчулився від відео про Україну на День Незалежності. Та нові релізи від Артема Пивоварова, Дорофєєвої, Івана Дорна та інших артистів. Ви дивитесь головні музичні новини тижня. Мене звати Роман Бетрулакін, і я дуже вдячний вам за коментарі та лайки під попередніми відео, адже завдяки цьому аудиторія каналу стає ще більшою, і про українську музику дізнається все більше і більше людей. І, звісно, мені дуже цікаво дізнавати саме вашу думку, тому, будь ласка, продовжуйте це робити. А якщо хочете підтримати канал фінансово, підписуйтесь на Patreon або робіть прямий донат. Як це зробити, читайте у описі. Ну, а тепер перейдемо до новин. Полетіли? На День Незалежності України сервіс моніторингу радіостанції Top Hit Ukraine публікував список з 30 пісень, які найчастіше звучали в ефірах радіостанцій за 180 днів гарячої фази українсько-російської війни. Нікого не здивує, що Стефанія та Ой Лузі Червона Калина впевнено тримають лідерство. Далі йде міжнародний хіт Еда Ширина та гурту Антитіла, а закривають п'ятірку лідерів Український люд від Христини Соловій та Буде весна від Макса Барських. На стрімінгах дуже схожа ситуація, але все-таки там час від часу прибираються російські виконавці. І дуже хочеться, щоб ми назавжди забули про цю російську, ну дуже неякісну музику. Адже в нас багато класної, дійсно крутої музики. До речі, про Еда Ширина та гурт Антитіла. Після їхнього приголомшливого дуету вони вперше зустрілись та виступили на одній сцені. Дякую за цю підтримку, за те, що стоїте поруч нами пліч-о-пліч. Наше молоде покоління ніколи не забуде цю підтримку. Обіцяю, ми обов'язково віддячні. Тримаємося разом! Не можна не радіти такому успіху української культури, адже нагадую, що Ед Ширан – це найпопулярніший виконавець на музичних платформах в усьому світі. No, kakoshnik, no life. Оля Полякова грандіозно попрощалася з російським минулим та спалила свій кокошник. У лютому 24-го, коли Росія почала вторгнення в нашу Україну і війну, ми всі змінилися. І ми зрозуміли, що нам треба відмовлятися від минулого. Так, мене зробив відомою кокошник. Я хочу, щоб до мене приєдналися всі жінки України енергією, і ми відмовилися від минулого. Тому я хочу сьогодні зробити цей ритуал, взяти цей російський головний убор, який сьогодні раніше для мене був просто головним убором, просто тим, що прикрашало мою голову, то сьогодні це символ тієї культури, яка прийшла до нас з війною. І цьому не місце в нашій Україні і не місце в моїй костюмерній. Містичний ритуал відбувся на Лисій горі. Співачка не приховує, що розвивала кар'єру здебільше на російській для російських слухачів, а не для українців. У її образі часто фігурував кокошник, власне російський головний убір. У ньому ж вона була ведучою музичної премії РУ-ТВ 2015 у Москві після анексії Криму та початку війни. Я хочу прочитати заклинання, щоб всі, хто приходить сюди з війною, щоб на кордоні в них віднімалися руки і ноги, щоб лопнула голова, щоб вони не могли і переступити нашого кордону. Ідіть від нас. І, як казав класик, від'їбіться від нас. Також Оля Полякова запускає ігрове інстаграм-шоу «Знай нашу», де разом з іншими артистами буде змагатись у знанні української мови. Батл будуть проходити кожного тижня, а судити артистів буде вчителька української мови, яка не залишить суржику жодного шансу. Першою гостею стала Даша Астафєва. Як на мене, це шоу – це неймовірно крута ініціатива, особливо після мовного скандалу навколо шоу «Взрослої дівчинки».
Його, до речі, більше не випускали після цього скандалу, тому я думаю, що Оля Полякова та Маша Єфросініна почули голос суспільства і готують україномовні випуски. Чекаємо! Український фан-клуб італійського гурту Måneskin до Дня Незалежності України зробив зворушливий ролик подяку музикантам за їхню підтримку України у війні проти Росії. І від нього фронтмен гурту Дам'яна Давид навіть розчулився. Мене звати Україна. І це моя історія. Коли хтось заплющує очі, ви відчуваєте наш біль. Коли хтось мовчить, ви кричите разом з нами, розповідаючи світу правду. Коли хтось вирішив прийти повз, ви підіймаєте вгору блакитно-жовтий прапор. У відео шанувальники подякували артистам за те, що їхня музика допомагає заглушити звуки вибухів. Переможці Євробачення 2021 неодноразово на своїх виступах або на масштабних міжнародних фестивалях виходили на сцену із синьо-жовтим прапором і відкрито казали, що вони думають про президента країни-агресорки Владіміра Путіна. Окрім того, Måneskin презентували трек «Gasoline» на підтримку українців. Трек гурту «Калуш Оркестра» Стефанія прозвучав виконання оркестру Шотландської гвардії, який є частиною Королівського військового оркестру. Оркестр «Наоні» зіграв трек «Доброго вечора, ми з України» разом з «Пробасен Харді». Доброго вечора, ми з України! Цього тижня українці обурилися Міністерство культури та банда «Едженсі» за те, що вони вирішили запровадити новий жест «Тризуба». А також на артистів, які долучили за флешмобу у його підтримку. Вже запровадили до Дня Незалежності. Ним українці мали вітати один одного зі святом. Однак небайдужі громадяни зазначили, що тризуб з пальців, які пропонує робити агенція, нагадує відомий непристойний жест. А справжній жест тризуб запровадив ще на початку 90-х лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Саме так складали пальці народні депутати під час проголошення самостійної української держави у 1991 році. І ця хвиля обурення полилась і у мою сторону. Виявилося, що анонс минулого випуску «Новин тижня» став крайньою публікацією на сторінці Наді Дорофєєвої. І незадоволені люди почали писати коментарі під моєю публікацією, що виявилось не дуже приємно. Тому мені хочеться побажати, аби ви були не такими різкими, особливо з людьми, які взагалі ніякого відношення не мають до цього флешмобу. Будь ласка, ми все-таки чемна українська нація. А Наді Дорофєєва, коли побачила ці всі коментарі, написала мені та порадила звикати до хейту, адже публічність завжди передбачає дві сторони медалі. Відбулась прем'єра міні-альбому «Дай Бог» від Альона Альона та Джері Хейл. До роботи увійшло 4 спільних треки, кожен з яких виконано у колаборації з європейськими артистами з різних країн. Співачка Дорофєєва у новій пісні «Крапають» заспівала про все, що її болить та тривожить. Це перший трек у співпраці співачки Джері Хейл і продюсером Ванною Клименко. Пісня увійде до майбутнього україномовного альбому артистки, який вийде 16 вересня. Артем Пивоваро продовжує проект «Твої вірші, мої ноти» та презентує дует з Олею Поляковою. Для багатьох він став сюрпризом, але ж ви пам'ятаєте, що в одному з попередніх випусків я його вже анонсував. Це пісня «Тішся» на вірші Лесі Українки. Вона нагадує про те, що важливо дивитися на світ широко і не забувати про свою внутрішню дитину. Yeah.
своїй новій пісні «Нескорена» Іван Дорн зобразив стан українців, які мусили рятуватися на чужині. Вітаємо, рідні. Хочеться приділити увагу чарівній, дуже глибокій людині, яку звати Аліна Цибенко. Вона склала вірш, який я переробив і зробив пісенне привітання. Саме її вірш мене надихнув. Там були цікаві рядки. Вранці вдягнешся в золото, в коси вплетеш гаї. Чом так без тебе холодно, спеці чужих країн? Ось ці рядки мене надихнули. Вони дуже резонують з моїм внутрішнім станом. Ніби душа співає, я тобі колисковою, дякую, що жива. Але і це, звісно, не всі релізи. Що ще можна послухати, дивіться далі. Якщо ви теж хочете впливати на оцінку пісень, підписуйтесь на мою сторінку в Instagram та беріть участь у голосуваннях. Такими були головні музичні новини тижня. Мене звати Роман Бутрулакін. Мені дуже приємно, що ви додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, ви поставите лайк, напишете коментар, поширите це відео своїм друзям та підпишетесь, якщо ще не підписані. А якщо захочете підтримати канал фінансово, не забувайте, що у описі відео є всі деталі, як це зробити. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі у наступному відео.